Кінець президентства чи започаткування династії? Чого насправді домігся Нурсултан Назарбаєв, залишивши пост глави Казахстану? Життя без субсидій. Подробиці тижня вивчають досвід енергозбереження наших європейських сусідів. Як заощадити на опаленні і не замерзнути? Присаджені на антибіотики. Хто загодовує українців ліками? Які харчі найбільш небезпечні? І як впливають на здоров'я продукти із лікувальною начинкою? Медики першого і другого сорту. Чому зарплати лікарів різняться в рази? І коли держава забезпечить гідну зарплату не тільки сімейним, а й профільним лікарям? Добрий вечір, я Олексій Ліхман. Розпочинаємо подробиці тижня. Час великих змін у Казахстані. Нурсултан Назарбаєв залишив посаду президента. Каже, що тепер відповідальність за країну лягає на нове покоління політиків. Хто саме стане наступником Назарбаєва та який спадок передає вже колишній глава держави, давайте подивимось. Нурсултан Назарбаєв, здавалося, незмінний очільник Казахстану, батько нації Єлбаси. Ось він разом із першим президентом Незалежної України Леонідом Кравчуком. Теж виходець із партійної радянської номенклатури. Він очолював країну майже 30 років, найдовше з усіх на пострадянському просторі. І за законом міг би бути президентом довічно. Утім, я прийняв непросте для себе рішення сложити з себе повноваження президента Республіки Казахстан. Звернення Нурсултана Назарбаєва до народу транслювали у вівторок по телебаченню. І хоча чутки про підготовку до відставки ширилися країною, все-таки президентові вже 78. Та ця заява стала сенсацією. І не лише в Казахстані. Дуже неожиданно. Це внезапно. Може бути, правильно зробив. Все-таки вже як-никак час же проходить. Сказати тяжело, звісно. З одної сторони, звісно, немножко жалко. А вже наступного дня в Казахстані призначили нового очільника країни. Щоправда, лише на рік до виборів. Касим Жомарт Токаєв – тепер уже колишній голова Сенату та виконувач обов'язків президента. Він досвідчений політик і дипломат. І вірний соратник Нурсултана Назарбаєва. Його перше рішення на новому посту саме й стало доказом відданості і своєму попередникові, і східним традиціям. Вважаю необхідним увіковічити ім'я нашого великого современника, первого президента Республики Казахстан Нурсултана Абишевича Назарбаева следующим образом. Наша столица должна носить и имя нашего президента и называться Нурсултан. І не лише столиця, а й всі центральні вулиці в інших містах. Портрети Назарбаєва й далі виситимуть в держустановах, а ще з'являться пам'ятники на його честь. До речі, Астана, тепер уже Нурсултан, за 60 років змінювала назву 4 рази. І саме за часів Назарбаєва з провінційного містечка перетворилася на столицю. Окрім перейменування, у середу парламент Казахстану обрав нового спікера – Даригу Назарбаєву, старшу з трьох дочок Нурсултана Назарбаєва. Саме її називають однією з головних претенденток на президентське крісло через рік. Бізнесвумен і політик. Дарига була й депутатом Сенату, і заступником прем'єра, і віцеспікером. Утім, не лише Дарига може успадкувати президентство. Мільярдер Тимур Кулібаєв, зять Назарбаєва, чоловік його середньої доньки. Його теж називають імовірним наступником. А ще генерал-лейтенанта Самата Абіша, племінника Назарбаєва. По суті, Нурсултан Назарбаєв пішов, щоб залишитися, передати владу своєму спадкоємцю. Авторитетне мнення Єльбаси буде мати особливе, можна сказати, пріоритетне значення при розробці і прийнятті рішень стратегічного характеру. І щоб розіграти цю родинно-владну партію на політичній шахівниці, казахи мають ще рік.
Хотя Токаеву не так много лет, он, так сказать, на седьмом десятке, я все-таки не думаю, что он будет баллотироваться. Я все-таки думаю, что будет какая-то другая, более молодая фігура. За час Назарбаєва країна вже зробила ривок. Казахстан зараз одна із найуспішніших країн Середньої Азії. Із розвиненою нафтовою промисловістю та економікою. Світська держава із ліберальним ісламом, де намагаються поєднати Європу та Схід. Запрошують британських лордів очолити новий комерційний суд і вибудувати в країні судову систему. І при цьому зі східною вигадливістю встановлюють політичну вертикаль. Анна Філь, подробиці тижня, телеканал «Інтер». Андрію Коболєву продовжили контракт іще на рік. Кабмін вирішив не проводити конкурсу для вибору голови «Нафтогазу» після того, як у компанії погодилися з вимогами уряду. Сам Коболєв називає це розумним компромісом. Новий контракт передбачає значне зниження зарплати Коболєва та скасування щомісячних і щоквартальних премій. Тепер очільник компанії може сподіватися на премію хіба що наприкінці року. Також нова угода зобов'язує збільшувати видобуток вітчизняного газу і завершити давно обіцяне реформування «Нафтогазу». Я звернувся до наглядової ради і поставив чітких три критерії. Перший – це продовження функціонування газотранспортної системи з 2020 року, і там треба юридичні і технічні засоби зробити. Друге – досягти цілей, визначених нашою стратегією, яку ми затвердили, по збільшенню добичі українського газу, що, на превеликий жаль, за попередні періоди «Нафтогазом» було провалено. І третє питання – це питання зменшення заробітних плат, ліквідації бонусів і так далі, і так далі. Ми направили цю пропозицію наглядовій раді. Наглядова рада над нею думала 2 місяці. Потім надали відповідь нам, що вони готові на те, щоб врахувати ці умови в новому контракті менеджменту. В уряді відзвітували і про те, скільки громадян отримують субсидії по-новому, тобто грошима на руки. У березні монетизовану допомогу одержали 3,5 мільйони сімей, а вже наприкінці квітня ще плюс 200 тисяч. Загалом йдеться про виплату 6 мільярдів гривень щомісячно. Субсидії не на сплату комуналки, а на ремонт для зменшення рахунків за комірне. Ось так вирішують проблему з дорогими газом та електроенергією в ЄС. У Бельгії десятки різних програм із субсидіювання енергоефективності. От як це працює і на чому економлять бельгійці, Олена Абрамович далі розкаже. Ірина та Стів живуть в Антверпені. Він – бельгієць, керівник IT-проєктів. Вона – українка, менеджер із персоналу. Вони давно сім'я і притерлися один до одного, хоча певні звички таки довелося поміняти. Ты приезжаешь с Украины, где вода практически бесплатна, и час себе можешь поливаться в этом душе. Здесь нет, 3 минутки, быстро помылся. Я когда за 2 місяці нам прийшов счет за 300 євро. Зрештою, Ірина відмовилася від медитації у душі, ручного прання та миття посуду. Посудомийка робить це дешевше. У нас є еко-режим, так називаємо еко. Він 3,5 часа моє все це діло. Вот, довго, звісно, але зато еко. Тобто мінімальне кількість води, мінімальне кількість електроенергії. У середньому звичайна бельгійська сім'я платить за воду плюс-мінус 50 євро на місяць. Ще 150 – за електроенергію та газ. Це якщо техніка не застаріла. Велику різницю помічаєш, якщо замінити газову колонку. Я купив нову 10 років тому, і мій рахунок став удвічі нижчим. А ще Стів встановив розумну систему контролю опалення. Зі смартфону контролює, коли і де батареї гріють. Я бачу всі кімнати, яка температура в кожній. Найтепліша в дитячій. Можна запрограмувати різні режими для різних кімнат. І щоб на час відсутності вдома чи на ніч опалення вимикалось. Звертають увагу навіть на такі дрібниці, як штори та жалюзі. Якщо їх на ніч закривати, можна зберегти тепло. В квартирі моментально в домі становиться теплі, я не знаю, градусів на 3. Десь у нас дерев'яні ролети, ще старі. Аби не марнувалися ні тепло, ні енергоносії, сім'я озброїлася і спеціальним девайсом, що визначає, яка техніка використовує енергію в режимі очікування.
Він стежить за споживанням електроенергії і допомагає визначити, яке саме обладнання використовує її наразі. Буває все вимкнено, але ця штука показує, що досі щось десь тягне. Вимкнений телевізор чи кавоварка. 15% електроенергії втрачається саме так. А ще, як і більшість бельгійців, Стів та Ірина встановили на даху будинку сонячні батареї. 14 панелей. Вони виробляють 2500 ватт-годин на рік. Це 2/3 від того, що ми споживаємо. Минулий рік у Бельгії був рекордним для сонячної енергетики. Одна з причин такого прогресу – допомога від держави на перехід на зелену енергетику. Безкоштовні консультації про субсидії надаються в ось таких інформаційних центрах, які фінансуються державою. Тут пояснені різні опції використання електроенергії, виробленої сонцем. Зараз у Брюсселі люди мають лічильники, які працюють в обидва боки. Тобто вироблена енергія може потрапляти в загальну мережу. З наступного року буде перехід на зелені сертифікати. І ми це роз'яснюємо. Центр називається Home Grade, у перекладі – покращення домівки. Тут розповідають, як вирішити будь-яку проблему – від енергозатрат до комфорту у домі або реставрації історичного фасаду. Ізоляція звуку, усунення проблем з вологістю, заміна електромереж чи газового опалення, встановлення резервуарів для дощової води. Розмір субсидії залежить від доходу людини і виду робіт. Що екологічніший підхід обирає клієнт, то більшу допомогу може отримати. Можна отримати субсидію, якщо зберегти стару дерев'яну раму і просто замінити скло, поставити подвійне. Це значно дешевше, ніж купувати нові вікна, і субсидія більша. Працівники цього центру заради консультації можуть і додому до клієнта приїхати, аби просто розповісти, що краще замінити, а що можна відремонтувати. Все безкоштовно. Мені треба зробити невеличкий ремонт у будинку, тож я спочатку подзвонив, поговорив, відчув, що тут дійсно можуть допомогти, і прийшов поспілкуватися. І я дуже задоволений. Задоволений, бо понад половину його рахунку за роботу будівельників покриє держава. Якщо взяти, наприклад, ізоляцію стін ззовні, у випадку місьє субсидія покриє щонайменше 66% робіт. Але якщо взяти вітражі, то тут він виграє лише 5%. Усе залежить від виду робіт. До цього брюссельського центру звертається приблизно 10 тисяч людей на рік. Працює він уже 30 років, і головна мета – допомогти мешканцям жити красиво, комфортно та екологічно. Економте енергію. Це класно. Олена Абрамович, Вадим Свиридонов. Подробиці тижня. Європейське бюро телеканалу «Інтер». 27 років Служби безпеки України відзначили у Києві. Петро Порошенко наголосив, що тільки за останні роки СБУ запобігла близько 300 терактів. Президент зазначив, що через агресію Росії суспільна безпека в країні під особливою загрозою. Всі помічають зараз, що виборчу кампанію явно хочуть перевести в формат вуличних зіткнень. Кремлю потрібно, щоб пролилася кров. Українська кров. Друзі, це не є сценарій перемоги когось на виборах. Це спроба зірвати вибори. І наголошую, це точно не український сценарій. Наш сценарій – це провести прозорий, справедливий виборчий процес, забезпечити чесний підрахунок голосів. І тільки так ми зможемо продовжити курс, яким ми йшли 5 років. Це є мій обов'язок як президента України і як гаранта конституційних прав і свобод українських громадян. І от сьогодні СБУ відзвітувала про запобігання теракту в Харкові. Зломисник планував вибух на одній із станцій метро, щоб убити і скалічити якомога більше людей. Та про наміри терориста заздалегідь дізналися працівники Служби безпеки. І вибухівку замінили на муляж. Організатори теракту, за даними СБУ, знаходяться в Росії. Сьогодні українцю Павлу Грибу зачитали вирок. Це один із політичних в'язнів, якого росіяни утримують із 2017 року. Присуд – 6 років позбавлення волі. Виніс його той самий суд, який призначив тюремний термін Олегу Сенцову та Олександру Кольченку. Звинувачення подібні – тероризм. Почувши це і на знак протесту проти недопуску до нього лікарів, Павло оголосив голодування. Українська держава не визнає цього судилища. Це подробиці тижня, і ось які теми обговоримо з вами далі у програмі. Присаджені на антибіотики. Хто загодовує українців ліками? Які харчі найбільш небезпечні? І як впливають на здоров'я продукти із лікувальною начинкою?
Медики першого і другого сорту. Чому зарплати лікарів різняться в рази? І коли держава забезпечить гідну зарплату не тільки сімейним, а й профільним лікарям? Посол Великої Британії в Україні Джудіт Гофф опублікувала звернення до наших політиків. Просить їх нарешті ефективно попрацювати, бо через неуважність українських депутатів фактично заблоковане фінансування розмінування на сході країни. Річ у тім, що закон про розмінування ухвалили з нормою, яка забороняє пряме закордонне фінансування. Всі донорські кошти мають спочатку надходити до держбюджету. Представниця Великої Британії вважає, що це не дає донорам контролювати видатки, і доки закон не змінять, донори не зможуть допомагати нашій країні. А от у Верховній Раді тим часом тиша та відносний спокій. Другий тиждень розглядають законопроект про мову. Чому так довго і чи правда, що це своєрідна блокада парламенту, з'ясовувала моя колега Катерина Лисенко. Зареєстровано 336. Це віртуально вони всі під куполом, а реально тут порожні крісла. І така пауза у Раді вже другий тиждень поспіль, бо депутати загрузли в 2000 поправок до мовного законопроекту. В коаліції твердять, усе за регламентом. Ми керуємось регламентом Верховної Ради України, це для нас є закон. А в опозиційних фракціях певні, все затягують навмисно. Блок Петра Порошенка в парламенті несуть відповідальність за затягування розгляду закону про державну мову, тому що вони є найбільша фракція і вони би мали взяти лідерство для того, щоб якомога швидше розглянути цей законопроект. На жаль, вони, я би сказала так, самоусунулися. І жодних суперечок щодо суті законопроекту, який має забезпечити функціонування української як державної, у парламенті не чути. Тут одна за одною провалюють поправки. У мене є головне ключове зауваження. Я не є дуже великим прихильником створення нових державних інституцій, які будуть займатися регламентацією захисту та стандартів мови. І закон о том, чтобы всех граждан, которые разговаривают на русском языке, лишить права в своей стране разговаривать на этом языке. Никакого мовного питания как такового не стоит. Мы спокойно общались, общаемся в нашей стране, каждый на языке, никому это не мешает. И когда вы в компании собираетесь со своими друзьями, вам это не мешает. И никому не мешает тем, которые, уничтожив страну, обворовав все, сьогодні перед виборами хочуть єдиний козир положити, що вони мовне питання протягнуть. Та хоча поправки і провалюють, початкова версія законопроекту теж нікого не влаштовує, навіть коаліцію. В першому читанні велика кількість тих речей, з якими я особисто вважаю, що це перегиб, мовні інспекції і все, що пов'язано з цими речами. Дехто навіть із колег пропонують якісь там навіть санкції вводити за те, що там хтось не розмовляє на якійсь мові. Я вважаю, що все це перегиб і намагання сподобатись саме своєму виборцю. А поки в Раді мляво розглядають мовний закон, внести інші важливіші документи на кшталт запровадження кримінальної відповідальності за незаконне збагачення неможливо. Немає в процедурі, в регламенті парламенту такого поняття, як голосування, переривати голосування одне і переходити до іншого питання. Я тут бачу лише одну причину, чому це відбувається. Завжди питання, які голосувалися в залі і які проходили, це були питання соціального захисту військовослужбовців, зміцнення збройних сил, зміцнення кордону. Але як можна ці питання зараз виносити в сесійну залу в зв'язку з ситуацією Гладковського, Свинарчука і розкраданням в Укроборонпромі? Треба допомагати конкретним людям, конкретні проблеми пенсіонерам, хворим, молоді, припинити війну. От чого чекають люди від парламенту. А не цього шоу там з так званим законом про каральним законом про мову, який використовується діючим президентом як передвиборча агітація. Але нинішній неробочий парламент насправді вигідний багатьом, аби час на вибори був. Я бачу, так би мовити, ознаки політичної змови. Очевидно, що могли би рухатися швидше, виділити блоками ті поправки, по яких є дискусія. У нас сесійна зала настільки політизована зараз, що динаміка проходження навіть важливих законопроєктів, вона залишає бажати кращого. Всі в полях на передвиборчій кампанії. Всі ці люди задіяні зараз на округах, вони працюють на виборах за всі партії, за будь-яких кандидатів. Це не важливо, але їх
їх немає в залі, і всі це розуміють. Але Рада повинна працювати. Тому дали той закон, який буде тягнути час. Мені теж тривожно за долю цього закону, оскільки я розумію, що якщо його не буде прийнято до другого туру президентських виборів, то після президентських виборів він може бути провалений. Тому що дуже багато мажоритарників, які поїдуть на свої східні округи, очевидно, не зацікавлені у його ухваленні. Цей тиждень – останній пленарний перед президентськими виборами. Наступного разу депутати з'являться в залі аж 9 квітня і чекатиме їх ще 1000 мовних поправок. Катерина Лисенко, Ксенія Барвіненко, Володимир Самченко. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер». І черговий негативний рекорд від соціологів. Лише 9% українців довіряють владі. При тому, що середній показник у світі – 56%. Це дані всесвітньо відомої служби соцдосліджень Gallup. Зростає недовіра і до виборчої системи. Лише 12% опитаних сказали, що вірять у чесність волевиявлення в Україні. 5 років тому на чесне голосування сподівалися 26% виборців. Це опитування та інші актуальні питання цього тижня спеціально для нашої програми прокоментувала Юлія Тимошенко. Ось що вона сказала. Я можу сказати, що я такого, перебуваючи в політиці не один рік, просто не бачила. По-перше, з бюджету купують голоси. Через фонд «Турбота», через доплати пенсіонерам – одноразові, через одноразову виплату субсидій грошима, просто креативно працюють. Але я хочу звернутися зараз до всіх людей. Я дуже вас прошу знати, що бюджет – це не власність президента, це не власність уряду і навіть не власність парламенту. Бюджет – це гроші, які заплатили ваші близькі, ваші друзі, ваші діти і ваші батьки. Всі гроші з бюджету ваші беріть. Вони за останні 5 років з вас забрали в сотні разів більше через підвищені тарифи, заморожені пенсії, заробітні плати. І тому те, що вам сплатять сьогодні, це ваші гроші. Але жодного голосу не віддайте за діючу, прогнилу, стару систему, за мафію і за їх президента. Друге, що вони хочуть зробити, вони хочуть на дільницях сфальшувати. Це їм не вдасться. Сьогодні кандидати від справжніх опозиційних сил підписали документ, який говорить про нашу співпрацю на кожній виборчій дільниці. На кожній дільниці всі опозиційні сили будуть зібрані разом. Ми зберемо всі оригінали протоколів з кожної дільниці, а їх 30 тисяч. І ми не дозволимо їм сфальшувати вибори. Те, що я зараз бачу, на дуже масштабні підкупи і фальсифікації ніякої реакції наших західних партнерів немає. У мене таке враження, що вони просто закрили на це очі. І тому покладатися нам, українцям, на когось, що за нас зроблять чесні вибори або з Заходу захистять наші вибори, абсолютно безперспективно. Нам треба навчитися покладатися на себе в усіх питаннях. І в питанні проведення чесних виборів, і в питанні розбудови нашої України. Ми, українці, на останньому місці по довірі людей до президента і до влади. 9% всього людей довіряють. І це абсолютна криза довіри до діючого президента. І всі ці рейтинги, які сьогодні показують, це великий обман. Рейтинги, які малюють діючому президенту, вони просто мають на меті прикрити майбутню фальсифікацію, майбутній підкуп голосів, але у них це не вийде. Але те, що нам точно треба робити, на наступний день, після завершення президентських виборів, нам треба розпочати поновлювати довіру українців до нового президента, до своєї української влади. Але для цього недостатньо піарщини, недостатньо пустих розмов по всім каналам телебачення. Для цього потрібні чіткі, сильні дії, які відчує кожна людина в Україні. І я думаю, що якраз новий курс України і те письмове зобов'язання, яке я взяла перед українцями, вони зможуть накреслити нам шлях, як не розмовляти після президентських виборів, а діяти. Зниження тарифів вдвічі,
підняття мінімальних пенсій до 4425 гривень, а це мінімальний прожитковий рівень. Підняття рівня наших доходів за наступні роки хоча б до рівня Польщі, а це мінімум в 3,5 рази. І багато-багато чого іншого. Відновлення промисловості, економіки, відхід від сировинної економіки і перехід на економіку сильну, модернізовану, інноваційного розвитку, правильна молодіжна політика. Прямі підкупи, незаконна агітація та збір даних під виглядом соцопитувань. Ну а ще всілякі передвиборні гречаники. Ось цей арсенал порушень незмінний і дуже добре відомий українцям. Правоохоронці щодня реєструють більше як 10 кримінальних проваджень за порушення виборчого законодавства. Що загрожує злочинцям і як поліція забезпечуватиме чесність голосування. Подивіться далі. Сутички і провокації. Бійки і штурм дільниць. А ще анекдотична гречка, подарунки і роздавання грошей. Недитячі каруселі в день голосування і фальсифікації під час підрахунку, що вже призводило до кардинальних змін. І якщо кампанія 14-го минула швидко і майже без порушень, 5 років по тому політики знову взялися за старе. Розпочато нами, слідчими підрозділів Національної поліції, 189 кримінальних проваджень, з яких 87 безпосередньо пов'язані з виборчим процесом, і 106 – це злочини загальнокримінальної спрямованості, які також якоюсь мірою порушують виборчі права громадян. На цей час повідомлено про підозру 15 кримінальних провадженням 24 особам. До суду направлено 4 кримінальні провадження з обвинувальними актами. Правоохоронці щодня реєструють по 10-15 кримінальних проваджень. Методи нечесної боротьби добре відомі. Можна виокремити 4 схеми підкупу. Це збір анкетних даних громадян безпосередньо за рахунок проведення яких соціальних опитувань, анкетувань. А також паралельно задаються питання щодо пріоритетності когось із кандидатів. Якщо хтось вагається, тому ці, в кавичках, анкетологи намагаються переконати на користь іншого кандидата. Схема телефонних дзвінків, знову ж таки, з пропозицією проголосувати за того чи іншого кандидата. Такі випадки в нас є. Третя схема – це надання безпосередньо подарунків з агітаційною символікою, виплата матеріальної допомоги, знову ж таки, під приводом і за умови голосування за певного кандидата. А ще сумнівні джерела фінансування кампанії деяких претендентів і велика кількість технічних кандидатів. Середня чисельність членів ОВК – 37 чоловік. Це при тому, що третина кандидатів взагалі не ведуть виборчу кампанію. Вони делегують своїх членів до виборчих комісій або, іншими словами, просто торгують членами комісій. Бути пильними закликають і самих виборців, а ще не порушувати таємниці голосування. Спроба проголосувати поза межами виборчої кабінки. Або ж, скажімо, виборці можуть заходити по кілька у кабінку для голосування. Досить часто ми бачимо технологію фотографування бюлетенів. Це ознаки механізму купівлі голосів, коли виборець фотографує бюлетень і може отримувати кошти. За фото бюлетеня, опубліковане в соцмережі, можна отримати до 3 років ув'язнення, кажуть правоохоронці. Це стосується і заборони на агітацію в день виборів. Одяг із символікою кандидатів, блокноти чи ручки від них теж не дозволено. Порядком на дільниці у день голосування опікуватиметься МВС. На кожній дільниці щонайменше по 2 правоохоронці. І ще тисячі на поготові. Буде залучено 135 тисяч правоохоронців. З них понад 73 тисячі поліцейських, 39 тисяч працівників Державної служби з надзвичайних ситуацій, понад 8 тисяч військовослужбовців Нацгвардії. Також буде залучений перемінний та постійний склад наших навчальних закладів, які перебувають у системі Міністерства внутрішніх справ. У випадку, вірніше, загострення криміногенної обстановки створено резерви спецпризначенців. Сьогодні поліцейські заступлять на чергування на дільницях, бо вже завтра почнуть розвозити бюлетені. Оксана Григорєва, Леоніда Борін. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер».
Зарплатні гойдалки. У когось 15 тисяч, а в когось лише 3. Чимало сімейних лікарів, які б мали отримувати в рази більші оклади, досі заробляють мізер. Чому так? І чому реформа працює не для всіх? Любов Кукла питала. Зарплатний прорив? Наш персонал, в принципі, задоволений нарахуваннями заробітної плати. Чи все-таки реформа не для всіх? Після роботи я вынуждена йти на підробітки, на другу роботу, знімати свій білий халат і йти. Це Оксана Паньковик, сімейний лікар із Дніпра. З дитинства моя була мечта велика – стати доктором. Мрія Оксани здійснилася. Вона працює лікарем у день, а увечері – на підробітках, бо зарплата медика… 3640 гривень. Оксана – лікар, молодий, тож задекларованих пацієнтів у неї небагато – близько 500. Та все одно дівчина сподівалася на геть іншу суму. Однак зарплати визначає головний лікар, яка вирішила, що Оксана не працювала настільки. Выхода я не вижу другого, как либо вообще уходить с медицины, либо менять страну проживания. Свою зарплатну відомість Оксана оприлюднила у Фейсбуці, чим спровокувала і всеукраїнський скандал, і всеукраїнський флешмоб. На підтримку Оксани Паньковик з Дніпра викладаю свою розрахункову відомість. Євгенія Хорошавіна – ще один молодий сімейний лікар із Запоріжжя. Одразу після інтернатури вона переїхала в село Балки. Ну, коли ви більше бачите? Ну, ви мені, як завжди. На майже 5 тисяч пацієнтів тут лише 2 сімейних лікаря – Євгенія та її колега. Декларації підписані, але обіцяних 15 тисяч вона чомусь не отримує. А у нас, от як залишився оклад, у мене 3784. Так, вона до сих пор і є. Та зарплату для сімейного лікаря в селі визначає районне керівництво, а в нього своя математика. Як нам сказали в районі начальство, зарплат поки не чекайте, поки ми не закроємо діри в нашому бюджеті і не купимо все оснащення, яке нам потрібно буде для кожної амбулаторії і кожного центру. Вот, он на наші деньги должен закупить, на наші зарплати. Ба більше, за таку відвертість із журналістами керівництво вже погрожує Євгенії Хорошавіній звільненням. Чому виникає така несправедливість і чому люди не отримують від реформованих зарплат, пояснюють у МОЗі. Бо єдиної системи нарахування зарплат медикам немає. Рішення щодо виплат у кожному медзакладі суто індивідуальні. Десь це самовільно вирішує головлікар, як у Дніпрі. А десь сума грошей – це предмет колективного договору, який укладають лікарі та керівництво. Де чітко прописують, скільки і хто має отримувати. Заклади первинної допомоги виявилися усі у дуже різних обставинах. У одних є обладнання, у інших немає. У одних лікарі працювали по троє в одному кабінеті, і треба щось робити, щоб їх розсадити і так далі, та подібне. Тобто дуже-дуже-дуже сильно різна ситуація. І зарплати, і комунальні платежі скинуті на плечі самих цих центральних районних лікарень. Відтак керівники тепер насамперед. Менеджери, які мають правильно розпорядитися державними грошима. А суми йдуть чималі. За минулий рік 5 регіонів отримали сотні мільйонів гривень. А загалом на медреформу вже пішло майже 3,5 мільярди. 48 сімейних лікарів на 95 тисяч пацієнтів. Така ситуація тут, на Київщині, у Васильківському районі. Це одна з амбулаторій, тут працює усього 5 сімейних лікарів. Кажуть, попри гарні умови, проблема таки існує. Кадрова, спеціалістів замало. Як ви зараз сама себе почуваєте? Давлення у мене пригає все время. За фахом терапевт. Та нині сімейний лікар Сергій Журавель розповідає. Їхню амбулаторію можна назвати зразковою. Тут подбали про все та одразу. Насамперед про нове обладнання. З'явилась у нас лабораторія, де ми можемо проводити аналізи. З'явився апарат УЗД-діагностики. А ще з'явилася утричі вища зарплата. Завдяки колективному договору. Ми неодноразово зустрічалися спільно з спільними думками, позиціями. Ми вийшли на єдине таке ціле, щоб правильно, зважено, справедливо підходити до нарахування заробітної плати відповідно лікарям і середньому медичному персоналу, і іншому персоналу. Утім, зарплатна несправедливість не лише провина голов лікарів. Є медики, які поки за бортом реформи.
зараз вузькі спеціалісти другого рівня, третього рівня, вони просто державою покинуті на призволяще. От і виходить, що в одній поліклініці навіть з колективним договором у сусідніх кабінетах працює сімейний лікар із зарплатою в 15 тисяч, а от кардіолог чи хірург отримують 3. І коли реформа торкнеться вторинної ланки – ще питання. Втім, чимало медиків вирішили не чекати милості від держави. В Україні сімейні лікарі почали створювати ФОПи, які підписують контракт із МОЗ. Тобто медики, як підприємці, відкривають приватні амбулаторії, отримують з Нацслужби здоров'я гроші за пацієнтів і безкоштовно лікують людей. Поки таких ФОПів на всю країну лише півсотні. Серед таких і сімейний лікар Сергій Сергєєв. Прийом до нього розписаний на 2 тижні наперед. З цією ідеєю я ношуся ще з університетських часів, просто створилися такі умови сприятливі до цього. З університетських часів я завжди в медичній бібліотеці, національній медичній бібліотеці, захоплювався працями Образцова, засновника Київської терапевтичної школи. От і я горів завжди такою думкою, щоб у нас в Україні знову відродилася медична школа. У рідному Світловодську Сергій Перший відкрив власну медичну справу і став приватним сімейним лікарем. Декларацію з ним підписали 1800 пацієнтів. Щодня на прийомні близько півсотні людей. Зараз ми обслуговуємо в місті близько 18% пацієнтів, які уклали декларації. Тобто це вже немало, майже п'ята частина вже міста. І буде ще більше. Та хоч роботи багато, оплата, каже Сергій, гідна. І на зарплату ще іншим лікарям та медсестрам вистачає. Тож він переконаний, реформа може працювати, тільки якщо люди зі старої системи захочуть змін. Любов Кукла, Сергій Килимник, Олена Бринза та Сергій Бордюжа. Подробиці тижня, телеканал Інтер. Отже, я ще раз наголошую на тому, що героїню нашого матеріалу, сімейного лікаря Євгенію Хорошавіну, яка наважилася оприлюднити свою мізерну зарплату, керівництво погрожує звільнити за зайву відвертість із журналістами. Про це й повідомили сьогодні. Я хочу звернутися до цього керівництва. Не думайте, ми вам цього не подаруємо і будемо стежити за цією ситуацією. А також звертаємося до Міністерства охорони здоров'я, аби вони теж тримали цю історію на контролі. Увагу медичній темі приділив сьогодні Петро Порошенко. Президент закликав пам'ятати, що праця лікарів повинна оплачуватися гідно. Сьогодні держава – партнер сільського лікаря. Держава гарантує, ми збудуємо, чи, я дозволив, чи якісно відремонтуємо, але так, щоб воно повністю відповідало технічним умовам, енергоефективне приміщення, в якому точно можна бути комфортно працювати. Далі вже, далі справа за громадами. Стимулюйте лікарів, давайте їм більше грошей. Чим більше виплатити грошей, чим якісніше буде фаховий рівень лікаря. Кожна ця гривня – це не бюджетні витрати, це інвестиції. Інвестиції в охорону здоров'я мешканців вашої громади. Це вам пряма порада від президента. Заохочуйте лікарів, шукайте варіанти і шукайте, полюйте на лікарів. Вибачте за слово. Запропонуйте їм правильні режими співпраці, ефективні режими кооперації. Лікар – ваш союзник. Бережіть лікарів! Минулого разу ми розповідали про те, що в Україні антибіотики продаватимуть лише за рецептом. Усе через масове самолікування українців. А ще мають обмежити використання антибіотиків у фермерстві. Адже зараз у нас із цим ситуація набагато гірша, аніж із самолікуванням. Наша Олена Зоріна переконалася, антибіотики є скрізь. У м'ясі, молоці, овочах і фруктах, і навіть у меду. На вигляд свіжі та апетитні ковбаси, яблука, сири. З Чернігівщини. Смачний, пробуйте, куштуйте. Та Наталя Петрівна такій рекламі вже давно не вірить. От творога і від молочного білка взагалі нічого немає. Коли жирність вмісто 9,24% дають якийсь маргарин. Уже другий рік купує домашній сир із Вінниччини. А цей натуральний. Вкусом відрізняється. Що ж насправді приховує різниця в смаку? І чи безпечні домашні, фермерські та магазинні продукти? М'ясо, молоко, зелень, овочі та фрукти. Здавалося б, звичні для українців і, головне, корисні продукти. Тут тобі і вітаміни, і протеїни, і кальцій. Однак саме тут може й бути те, що повільно нас вбиває – антибіотики.
Тільки уявіть, половина усіх антибіотиків, які виробляють у світі, використовуються не в медицині, а в сільському господарстві. Те, що продавці і виробники воліють замовчувати. Які антибіотики, дівчата? Антибіотики в магазинах, отаму. Те кількість шарують. Не знаєте, скільки антибіотики стоять? Та насправді й коштують недорого. І бути можуть усюди. У м'ясі, молоці, яйцях, овочах, фруктах і навіть у меду. Коли бджоли хворіють весною, так, то беруть, обробляють вулик і додають в корм, додають антибіотик, щоб вони не хворіли. Хоча це заборонено. Копійчаний антибіотик для довшого зберігання молока або тваринам. Дуже часто антибіотики використовуються з профілактичною метою. І, на жаль, змушені констатувати, що час від часу вони використовуються як стимулятори росту також. Що, власне, є неприйнятним і в нас в Україні заборонено. Для людини це велика шкода, бо разом із їжею ми отримуємо бактерії, що вже мають імунітет до тих чи інших антибіотиків. Тож лікуватися стає дедалі складніше. Геть без антибіотиків десь 10-15% продукції. Все інше в більшій чи в меншій кількості є. Це звичайний столичний ринок. Я нічого казати не буду. Сюди з'їжджаються люди з різних областей. Людмила, щоб продати м'ясо, здолала 200 кілометрів. Чисте домашнє сільське м'ясо. Жінка продає свинину зі свого господарства і те, що скуповує в інших хазяїв, запевняє, усе безпечне. Сама їсть та іншим радить. Хоча й підтверджує, із перших днів тваринок справді підгодовують антибіотиками. Але далі табу. Коли поросятко ще манюсіньке, може там щось і дають, якісь добавки, щоб воно дало ріст свій і, ну, щоб могло рости хорошо, а потім переводиться на домашнє сільське. Але безпечність цього м'яса навряд чи хтось перевірить. Кожна там трьохлітрова банка молока на наявність антибіотиків не перевіряється, тому що це елементарно надзвичайно дорого. Промислове виробництво безпосередньо на виробництві. Офіційна статистика минулого року. Із 3000 перевірок лише в 2 випадках виявили антибіотики – у меду і в яйцях. Та чи справді таке безпечне те, що нам продають? Вирішуємо дізнатися самостійно. Купуємо 3 курки в різних місцях – на ринку, фермерську з рук, так звану домашню, і в супермаркеті. Результати лабораторних досліджень вражають. Антибактеріальних препаратів не було виявлено в жодному зразку, проте в усіх 3 зразках була перевищена кількість загальної бакзабрудненості. Також в 3 зразку курки була виявлена сальмонела. А це означає, що на виробництві не надто охайні, та й сам продукт не свіжий. На базарі ми купляємо кота в мішку, а в супермаркету ми гарантовано самі себе травимо. Антибіотики для людей і тварин мають продавати за рецептом. Тільки так можна виправити ситуацію, вважають урядовці. Щоб було, як у Європі. Це звичайнісінька бельгійська свиноферма біля міста Брюге. Не біо і не еко. На фермі Барта Верготе майже 3000 голів. Ще 15 років тому, як і всі бельгійські фермери, він годував своїх свиней антибіотиками для стимуляції росту. Та в ЄС це заборонили. І тепер Барт чудово господарює без них. Закон забороняє додавати антибіотики в малих дозах в їжу чи воду для тварин для нарощування м'яса чи жиру. Методи вигодовування тепер значно прогресивніші. А за 3 роки його ферма, як і інші в ЄС, мають відмовитися ще й від антибіотиків для профілактики хвороб. У Бельгії є спеціальна урядова організація АМКРА, яка забезпечує нагляд за використанням антибіотиків у тваринництві. Будь-яка купівля антибіотика повинна бути зареєстрована. Замість профілактики антибіотиками Барт підсвинків вакцинує, а ще дає їм трохи більше простору. Перевірки на фермах Бельгії – явище рідкісне. Всю інформацію службам надають ветеринари. Ветеринар звітує до АМКРА за всі куплені антибіотики, яка ферма і скільки використала. Антибіотик можна застосовувати тільки коли тварина захворіла, та про сліди від ліків у їжі і мови не може бути. Кожна тварина має спеціальний номер, який зберігають, доки м'ясо не потрапить у магазин.
Ось номер ферми і порядковий номер поросяти. Так ретейлери знатимуть, звідки це м'ясо. Отож, де краще м'ясо і з якою фермою співпрацювати, магазини можуть вибирати, бо служба контролю з використання антибіотиків регулярно публікує рейтинги господарств. В Україні про таке поки що годі й мріяти. Для того, щоб нам скоротити використання антибіотиків хоча б наполовину, нам знадобиться, я думаю, від 5 до 7 років. Захворювання серед тварин можна знизити не шляхом використання антибіотиків, а просто банальним дотриманням гігієнічних вимог. Якщо в Європі у продукті знайдуть антибіотик, фермі можуть на рік заборонити продавати продукцію. В Україні санкції не надто суворі. Партія вилучається з ринку, вона направляє або на промислову переробку для промислових потреб, або утилізується. Штрафні санкції 41 730 гривень, якщо ми говоримо про юридичну особу. До всього перевірки не для всіх. В медіо антибіотики я не додаю. А от прополіс – це природний антибіотик. Його пчоли використовують вулики для того, щоб там не було, не заводились грибки. А люди використовують, роблять настойки. Та чи завжди то правда? Поки що українському покупцю доводиться вірити продавцеві тільки на слово. Олена Зоріна, Олена Абрамович, Ірина Дяченко, В'ячеслав Фролов, Євген Камінський і Вадим Свиридонов. Подробиці тижня, телеканал Інтер. Сьогодні у Москві засновник опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко та голова політради партії Віктор Медведчук зустрілися з російським прем'єром паном Медведєвим та головою правління «Газпрому» Міллером. Про що говорили, подивіться далі. Зустріч чотирьох відбувалася в резиденції очільника уряду Росії. Головна тема – гострі питання, зокрема газ. Ініціатором переговорів виступила українська сторона. У нас дійсно, по нашому мнению, важлива причина – попросить встречи с вами, потому что экономические отношения между Украиной и Россией крайне важны для нашей экономики. Имею в виду то, что отношения между Россией и Украиной находятся в состоянии глубокого кризиса, я посчитал правильным такого рода встречу провести. Мы готовы предложить и рассмотреть разные варианты взаимовыгодное возобновление контракта по транзиту после завершения действующего контракта в конце этого года. И самый главный вопрос, пожалуй, это прямой контракт по газу, по поставкам газа в страну, потому что сегодня сложилась ситуация абсолютно ненормальная, когда тот же российский газ поставляется в страну из Европы без прямого контракта, через каких-то непонятных посредников, через какие-то схемы, которая в конечном счете приводит к тому, что он становится на почти на 100 долларов дороже. Російська сторона запропонувала обговорити в цілому ситуацію з торговою та економічною кооперацією. Эта встреча, которая сегодня состоялась, она очень важна не только для нас, тех людей, которые в ней принимают участие, но в первую очередь для украинских людей, которые последние годы в результате евро-реформаторской власти которые господствуют с 2014 года в Украине, превратились в нищих. Это связано с теми вопросами, которые мы поднимаем и которые мы начали обсуждать. Это стоимость газа, а производная в том числе и стоимость газа в таких вопросах, как отопление, газовое водоснабжение и многое другое, что влечет сегодня тарифный геноцид, как мы его называем, и, к сожалению, он имеет место. Тому що ціни на тарифи, які ростуть. Віктор Медведчук також заявив, що в разі прямого постачання газу з Росії ціна стане набагато нижчою. І додав, що країна вже втратила 3 мільярди через відмову від транзиту російського газу. «Газпром готов прийти до переговорів по заключенню нового контракту на поставку на український ринок напрямую російського газу. Конечно же, сегодня рано говорить о конкретной цене по такому контракту. Скільки часу може знадобитися, щоб вирішити всі технологічні та політичні питання, поки говорити рано. Все зависит от политической воли сторон. И вот то, что сегодня началось, этот процесс переговоров, я считаю, он может быть ускоренным, если все стороны поймут о том, что другого пути нет. Мы очень быстро и эффективно, судя с настроения Российской Федерации, руководителей правительства Дмитрия Анатольевича Медведева и руководителя «Газпрома», мы очень быстро и эффективно двинемся вперед. Мы считаем, что прямые контракты с «Газпромом» по покупке газа на восточной границе, они беря тот газ из Европы значительно дороже, приведут к значительному
уменьшению цены на коммунальные тарифы в нашей стране и цен на продукцию. В Україні політологи назвали цю зустріч одним із реальних кроків до відновлення економічних взаємин між країнами. Зараз йде вибирательна кампанія, і ми слышимо від різних кандидатів, що вони то рішать, і це рішать. І газ 4 рази ціну уменьшить, і так далі. Но за цим не стоїть, ну, ровно счетом нічого. Ось зараз Бойко і Медведчук ведуть переговори на самом, возможно, високому рівні о том, що восстановити хоча б частично экономические отношения между нашими странами, добиться того, чтобы предложить какой-то согласованный вариант сохранения газотранспортной системы, которая может просто стать металлоломом очень скоро, после ввода турецкого и Северного потока-2. Они ведут переговоры на том уровне, который позволяет эти вопросы решить. Так что мне кажется, что это просто демонстрация того, что шанс для Украины есть. Надо только сделать правильные шаги в этом направлении. А я не представляю себе, какой может быть вред от того, что получить дополнительные рынки, например, для украинских товаров, которые сейчас закрыты. На цьому подробиці тижня закінчуємо. Далі спецпроект «Подробиці вибору». Однією з тем програми буде і поїздка українських політиків до Москви. Що дадуть ці перемовини і як вони можуть вплинути на ціну газу в Україні і для України? Відповідь після реклами. Подробиці вибору ми у прямому ефірі. Почнемо із найбільш резонансної новини сьогоднішнього дня – візит українських політиків до Москви. Хто із ким зустрічався, про що домовились та про ціну домовленості – про це говоритиме у першій частині нашої програми. І ми маємо гостей у студії сьогодні. Це депутати від опозиційної платформи «За життя» Наталя Королевська, Нестор Шуфрич та Юрій Павленко. Вітаю. Також маємо експертів. Дмитро Маруніч – це енергетичний експерт. Олександра Решмеділо – політичний. Та Святослав Денисенко – експерт з міжнародних питань. Дякую, що ви всі прийшли. Дуже приємно. Приголомшлива новина. Погодьтеся. Пане Шуфрич, до вас перше питання. Чому у Москві на такому рівні прийняли українських політиків? Що це взагалі означає? При всій повазі до вас, пані Наталя, дозвольте мені продовжити російською мовою. Це мій особистий протест відносно того, що відбувається зараз в Верховній Раді, де нав'язують закон, який є сьогодні антиконституційним і таким, яке розколює суспільство. Це закон про функціонування української мови як державної, в якому позбавлено наших громадян використовувати в багатьох сферах життєдіяльності свою рідну мову. Ну, поки ви не маєте за це юридичної відповідальності, тоді поки ви можете розмовляти до російського. Спасибо большое. Ви знаєте, я вже привик відповідати по многим направлениям. Політик, який боїться відповідальності, не має займатися політикою. Що сьогодні відбувалося в Москві? Во-первых, это беспрецедентный случай, когда официальная Москва встретилась с лидерами оппозиции. Никогда, вот товарищи, может, меня подтвердят, никогда еще не было такого прецедента. Это было правило, это правило во многих странах. Вы знаете, что американские президенты встречаются с лидерами, вице-президент встречается с оппозицией. В данном случае фактически второе лицо в государстве с господином Миллером, который является одним из самых влиятельных людей не только в России, но и в Европе, встретились Юрием Бойко и с Виктором Медведчуком. Почему? Ответ был озвучен на самой встрече. Нормальные, прагматичные, не политические, подчеркиваю, отношения заведены в тупик. Мы стоим накануне завершения газового контракта, накануне завершения контракта по транзиту. Мы можем потерять порядка 2 миллиардов доходов государственного бюджета. И вот буквально два коротких примера. Я только что приехал в Днепропетровской и Запорожской областях. Два предприятия. Вот предприятие ЗИП Днепродзержинский, которое производит лакокрасочные материалы. В 2013 году у них был оборот 60 миллионов долларов. В прошлом 23. Моторсич, наша знаменитая, флагман нашей промышленности, в 2013 году имел оборот 1 миллиард долларов, в прошлом году 300 миллионов, и сегодня ему останавливают экспортную продукцию по надуманным причинам. И вы считаете, что эта встреча вырешит все вы знаете, питания? Как раз сегодняшняя встреча, она касалась двух вопросов. Газовых и восстановления нормальных, подчеркиваю, прагматичных интересов двух стран и производителей, которые сегодня могут
поставляют взаимную продукцию друг другу. При этом хочу напомнить, что Российская Федерация сегодня торговый партнер номер один для Украины. 15% импорта в Украину это из России и порядка 7% экспорта из Украины это тоже в Россию. То, что сегодня была продемонстрирована возможность вести прямой диалог, это демонстрация того, что наша политическая сила предложила формат переговоров, исходя из национальных интересов Украины. Дмитро, дякую. Скажіть, а як ви вважаєте, хтось інший зараз із українських політиків міг би там оказатися на цьому місці? Ну, то, що там нікого не було, вже говорить о том, що не мог. Це очевидно. Я вам одну просту вещь хочу сказати. Якщо договоренности какие-то разумные, рациональные будут достигнуты. Я бы хотел в это верить, честно скажу, очень хотел бы в это верить, но это напрямую зависит от того, кто будет при власти после президентских выборов. Так вот, тогда мы имеем все основания снизить цену газа сразу где-то, грубо говоря, на 15%, что обозначится на тарифе для населения в том числе, а в перспективе это идет основание для снижения, дальнейшего снижения цены газа процентов на 20-30. Это при нормальной, адекватной экономике работы компании «Нефтегаз Украины». И тут однозначно роль господина Бойко, роль господина Медведчука, которые показали, я не хочу там быть промоутером, но никто туда больше не поедет. Любой из тех субъектов, которых породил Майдан, туда не поедет. С ним даже не сядут за стол переговоров даже рядом. Понимаете, в чем дело? Это очень важно. И дай бог, чтобы люди хотя бы, ну, которые у нас пойдут скоро на избирательные участки, каким-то образом эту простую, элементарную вещь хотя бы, ну, не знаю, держали у себя перед глазами. Ну, это такое солодкое майбутнє. Олександра, вас хочу запитати. Ви сьогодні, мабуть, відчуваєте, як реагує суспільство, як реагує політикум. Вже є заява від депутата від Народного створу про створення ТСК. Вже є заява СБУ на цей візит. Які наслідки це може мати? Ну, для начала реакция достаточно неоднозначная. Я думаю, что стоит пока отбросить эмоциональную составляющую, действительно посмотреть, что имеем в сухом остатке. Поэтому нужно элементарно время, да, для того, чтобы, во-первых, взвесить, с чем прибудут уже в Киев непосредственно и Бойко, и Медведчук. Потому что то, что мы сегодня видели в качестве медийной картинки, я думаю, что это ведь еще только часть айсберга, да, должна быть обязательно еще и за, скажем так, закадровая переговорная работа. И всегда обычно как раз вот эти вот off-records, они самые интересные. Вопрос в другом, что, продолжая мысль, которую сказал Дмитрий, если посмотреть часть политиков, которые вообще могли бы инициировать подобный диалог, то там не так их много. Часть находится под санкциями, да, которые явно Москва и Кремль показывают, что мы с ними не будем разговаривать. Эти люди, ну, как бы не смогут реализовать то, что обещают своему избирателю здесь. Поэтому я думаю, что определенным образом ближе к выборам ставки повышаются, градус накаляется. Конечно, и цена у всего есть своя, поэтому я думаю, что тут как бы риск, на который при переговорном процессе пошли представители оппозиционной платформы «За життя», они понимали, да, что они делают. Но, с другой стороны, они нам показали картинку, что диалог вообще возможен. То есть мы долгое время в информационном пространстве и в политикуме слышим как мантру, что диалог невозможен по многим причинам. И в связи с, скажем так, и военным противостоянием, и с тем, что вообще нет желания вести этот диалог. У нас в тупике находится действительно переговорный процесс в формате Минска, уже долгое время на паузе находится, да? И нужно же как-то из этой ситуации выходить. Я зрозуміла. А вы, как вважаете, які ризики мы можем мати цей визит? Ну, мы видим прекрасно, как сейчас помаранчевые политики, помаранчевая власть боится того, что действительно начнет реализовываться мирный план. И для них это катастрофа, потому что тот бизнес, который они организовали, бизнес на войне, он прекратится с возвращением мира в страну. И также они боятся, что люди Донбасса, восстановив единство Украины, вернув Донбасс в Украину, получат право голоса. И никогда Донбасс не проголосует за действующую власть. Поэтому их опасения нам понятны. И то, что они будут сейчас всячески пытаться преследовать за такой шаг, шаг ответственный, шаг рискованный, пойти на прямые переговоры. И не только обещать. Сегодня, да, все политики обещают мир, но все обещают это только на словах. А Юрий Бойко и Виктор Медведчук сегодня своими действиями подтвердили готовность ведения прямых переговоров. Готовность брать на себя ответственность. Их реалистичность. Да, их реалистичность и риски, которые с этим связаны. Потому что вот мы действительно... А насколько это взагалі законно? Они
не порушили чинне законодавство? Ну, точно они не нарушили Конституцію України. Ну, Конституцію і так, але... закони України, тому що то, як наш український парламент більше 50 разів нарушав Конституцію України за останні 5 років і не виконує сьогодні рішення Конституційних судів України, в тому числі і Вищого суду України, і Європейського суду України, по защиті людей, пострадавших на війні, по защиті переселенців, то я би на місці нинішньої влади подумала в першу чергу за їх таку, знаєте, злочинну бездіяльність по відношенню до своїм людям і невиконання українських судів в першу чергу, а не політичні переслідування, які вони зараз будуть всячески намагатися організувати. Вот мы только вернулись сейчас из Запорожья, из Днепропетровска, и люди задают везде один вопрос. Вот как выжить с этими тарифами? И сегодня мы увидели реальный план возможности понижения тарифов. И здесь я чуть-чуть бы не согласилась, потому что если те заявления, которые мы сегодня услышали в Москве, понижение цены на газ на 25%, то мы понимаем, что для промышленности цена будет как минимум понижена на 25%, а для населения мы получим как минимум на 50% понижение цены в связи с компонентой собственного газа плюс закупки газа на 25% ниже. То есть это тот реальный план, как понизить тарифы в следующем отопительном сезоне. Как мы сможем вывести страну из вот этого коллапса экономически-социального, в котором сьогодні знаходяться люди. Пане Юрію, як ви вважаєте, це така одноразова акція, чи буде продовження? І якщо буде, то які теми можуть підніматися на наступних зустрічах? Ну, я повернувся сьогодні, мав зустрічі в Коростені Житомирської області. І так само, що в Запоріжжі, що в Дніпропетровську, що в Коростені, та, власне, в будь-якому куточку України, сьогодні основна вимога суспільства – це завершення війни і встановлення миру. Власне, Юрій Бойко єдиний із кандидатів, який запропонував реалістичний мирний план, як завершити війну, як здійснити реінтеграцію, відновлення Донбасу, власне, як повернути людей, а чому зараз вони сьогодні про людей це не і територію. І Юрій Бойко про це говорить весь час. Я маю на увазі на цій зустрічі. Чи під час роботи в парламенті, чи, власне, вже як кандидат в президенти, це перша його позиція, власне, з нею йде він на вибори. І при цьому він чітко заявляє, що він готовий відстоювати українські інтереси на прямих переговорах з усіма сторонами конфлікту, аби в Україні встановився мир, не зважаючи ні на рейтинги, не зважаючи на можливу втрату іміджу. Українські інтереси понад усе. І, на мій погляд, Юрій Бойко, ну, єдиний сьогодні із всіх кандидатів, хто може на рівних говорити як з керівництвом Російської Федерації, так і з нашими західними партнерами. Дякую. Пане Святославе, до вас теж саме питання. Як ви вважаєте, що буде далі? Це була думка політика, а що вважаєте ви? Бачите, у нас є два підходи. Політичний, ідеологічний і, собственно, раціональний. В ідеологічному підході, очевидно, существують міфи в нашій країні і в Російській Федерації. О том, что вот у нас есть миф, что санкции заставят Россию капитулировать. В России есть миф, что санкции буквально очень скоро будут отменены через какой-то промежуток времени. Но на самом деле обе стороны на сегодняшний день очень заинтересованы в снятии этого уровня эскалации, который на сегодняшний день накапливается в отношениях. Вот недавно совершенно был Керченский инцидент. Его можно было предотвратить, полтора года, в общем-то, длилась эта ситуация. Не завершается конфликт на Донбассе, каждый день мы слышим об обстрелах, жертвах и так далее. Обе страны несут миллиардные убытки. То есть, в принципе, заинтересованность в урегулировании конфликта у руководства обеих стран должна быть. То есть, в принципе, можно ожидать, что после президентских выборов, а сегодня в Украине политики практически все говорят о том, что будут и должны быть переговоры, просто называются разные форматы, там, посреднические форматы и так далее. Скорее всего, переговоры будут. Вероятнее всего, высока вероятность их продуктивности. Но действительно, новость в том, что сделан шаг в направлении прямых переговоров, чего не было уже достаточно долгий промежуток времени. И действительно, если мы хотим получить тот результат, которого у нас не было, именно достичь мира, достичь перемирия и снять конфронтацию, то надо делать то, что мы раньше не делали. В этом смысле как бы, формат прямых переговоров важен, и это очень ответственный и серьезный шаг. Дякую.
Дмитро, а як ви вважаєте, яку ціну Україна може заплатити за цю пропозицію «Газпрому»? Ні, ну, смотрите, це на самом деле самое позитивное. У нас, если будет работать... Ні, я маю на увазі ціну, яку заплатить Україна за цю ціну. Я не совсем понимаю ваш вопрос. Вы, наверное, хотите нашу дискуссию отправить в то русло, что мы всегда что-то проигрываем, когда договариваемся с россиянами. Но это не так. Но однозначно, это не так. Это некий совершенно абсурдный дискурс, который был навязан нам на протяжении последних 5 лет. Ну, давайте же как-то вернемся на можно рационально и нормально договориться. Приклад, использованию... якийсь приведіть, будь ласка, як ми можемо договоритися з росіянами, як це було? Ну, смотрите, Газпром предлагал нам в марте прошлого года возобновить поставки газа сюда по цене минимум на 15-20% ниже, чем реверс. Это субъективно не случилось, потому что стороны в итоге не договорились из-за решения Стокгольмского арбитража. Потому что Украина стала в позу, было второе решение Стокгольмского арбитража. И, в общем, и до сих пор мы об этом договориться не можем. Это рациональная, разумная история. Мы о ней говорили с самого начала. Минус 15% с самого начала. Условно говоря, сегодня какое у нас число? 22-е? С 1 апреля. Ну, предположим. Понимаете? Вот. Это все возможно. Даже не нужно создавать какие-то газотранспортные консорциумы. Это можно сделать на действующей нормативной базе, на переписанном Стокгольмским арбитражем контракте на поставки газа сюда. Вот вам совершенно разумное, рациональное, необходимое потребителю здесь, как промышленному, так и бытовому, договоренность. И не нужно ничем поступаться. Этот абсурдный дискурс, навязанный какими-то субъектами Майдана, он просто давляет нашими мозгами. Нужно избавляться от этих мифов. Они бессмысленны. Насколько эта новая цена может снизить тарифы для населения? Ну вот сразу на 15%. Сразу. И потом, если вот действительно есть законопроект, который... Есть 25 сразу. Ну, скажем так, это разница между реверсом и то, что, скажем так, может продать «Газпром». Ну, дело не в этом. Есть законопроект, который подавался, насколько мне известно, тем же господином Бойко, 4, и там еще и соавторы. Нестор, есть. А чего 25? Как вы так стихом подраховываете? Расскажите, я вам постараюсь более просто сказать, что сказал Миллер. Миллер сказал: ребята, не покупайте наш газ за 330 у Швейцарии, купите наш газ за 230-240, но у нас напрямую. Вот что значит 25% скидки. Он говорит, пожалуйста, говорит, зачем вам покупать этот газ, что называется, через большой круг, купите у нас напрямую. По большому счету, мы сегодня 15% импорта покупаем у России напрямую. Почему мы должны дать кому-то заработать порядка 80-100 долларов на 1000 кубов газа, отказавшись от прямого контракта с «Газпромом»? Если есть конфликт между «Нафтогазом» и «Газпромом», можно найти любой другой, даже государственный, хозяйственный субъект, который купит этот газ, пока «Газпром» и «Нафтогаз» судятся друг с другом. Что такое минус 25% цены на газ? Это автоматически снижение коммунальных тарифов на 60-40%. Почему? Потому что это дает возможность реализовать формулу Бойко, которую он предложил. Не просто он об этом сказал, он ее обсчитал и подал законопроект. С ним любой может ознакомиться, его можно легко прочитать и проанализировать. Посмотрите, что сделал Бойко и Медведчук. До этого декларировали возможность вести переговоры в интересах Украины и украинцев. Сегодня было продемонстрировано, что это реальность. Реально что? Вот говорите, какую цену Украина должна заплатить? Да никакую. И Миллер ответил вам на этот вопрос, что мы, «Газпром» остается при своих интересах. Он сегодня кому-то продает газ по 240 на границе. Этот кто-то якобы прогоняет этот газ, а на самом деле этот газ остается в Украине. Просто продает нам уже на 100 долларов дороже, и при этом говорят, мы соскочили с газовой иглы. То, что мы с атомной иглы не соскочили, то, что мы с коксующей, угля не соскочили, об этом все молчат. То, что у нас 90% нефтепродуктов или прямые поставки с России, или поставки через Белоруссию, которые производятся нефтепродукты из российской нефти, об этом тоже молчат. А про газ начали говорить, потому что на газе кто-то зарабатывает. И мы уже посчитали, порядка миллиарда долларов, а платят за это украинцы. Снижение цены на 25% позволит на 40% снизить цену на коммунальные тарифы и даст возможность в 2 раза снизить цену на газ для населения. Зрозуміло. Наталя, ви працюєте на Донбасі зараз дуже багато. Як ви вважаєте, чи можуть Мінські угоди стати наступним кроком? Но мы сегодня увидели действительно политическую волю, готовность начинать переговорный процесс. Это вот, знаете, как свет в конце туннеля этой войны. Потому что до этого мы слышим исключительно
больше призывы, там, будем воевать, будем еще становиться сильнее, но никто четко не формулировал, как путем переговоров, политическим путем вернуть сегодня мир в Украину. И мы понимаем сейчас, как можно вернуть и активизировать Минский процесс. Как во главу защиты сегодня поставить человека. И как вернуться к нормальным законодательным инициативам, к тому плану Минска, который, к сожалению, последние вот несколько лет почти находился в нерабочем режиме. И, безусловно, для людей, ну, по-живому прошла сегодня линия разграничения, да, отделив неконтролируемую часть Украины от контролируемой части. Мы видим колоссальные проблемы и для переселенцев, и для людей, проживающих в красной зоне, для людей, которые проживают на неконтролируемой территории. И для всех, для нас сегодня сигнал о том, что мирный переговорный процесс может войти в конструктивное русло. Я зрозуміла, а як ви вважаєте? Хвилиночку. Може вийти це русло? Смотрите. Очень много разных мыслей прозвучало, и мне бы хотелось из них вот такие как бы рациональные зерна достать. В первую очередь, долгое время не удавалось достигать прогресса в мирных договоренностях. Минск почему стоял на паузе? Потому что глобально вот за ним, да, ради чего? Когда вот этой вот идеи интереса, о которых говорил коллега, когда есть, знаете, ничего личного, только бизнес, когда есть конкретный бизнес-интерес, тогда договариваться проще. Тогда выходить из сложных, сложившихся ситуаций гораздо проще. Поэтому сегодня, мне кажется, что идея о том, что, да, вот мирные процессы можно сдвинуть, скажем так, из пробуксовки, появляется только потому, что является, уже появляется как бы идея того, что ради чего, да, как это. Если у нас возможно будет возобновлять торговые отношения, если можно будет выводить украинскую промышленность из совершенно, ну, не то что... ну, вопиющая, ну, очень тяжелая ситуация и в металлургии, и в химических отраслях. Ну, скажем так, куда ни тронь, везде есть сейчас проблемы. Поэтому они очень завязаны на цене на газ. Причем, как тяжело промышленности, точно так же тяжело и потребителю. Поэтому, в общем, надо посмотреть и по ситуации с добычей внутренней газа, посмотреть, что если мы действительно сможем снизить цену на $100, да, это будет очень ощутимо для всех, не только для тех, кто платит просто коммуналку, да, и чувствует эти тарифы как вот, ну, просто постоянные оковы, а для промышленности, которая сможет заработать. Поэтому вот эти идеи, они позволяют задуматься о том, что Минск будет более реалистичным, он перестанет быть на паузе, и у нас начнется какой-то диалог. Вы насправді вважаєте, що немає нічого личного після того, що трапилося на Донбасі? Ну, слушайте, давайте не маніпулювати, тому що коли ми розуміємо всю складність ситуації, із неї все одно треба виходити. Тобто ціну Україна заплатила дуже високу, а може заплатити ще більше. Ми ж теж розуміємо, що є і обратна сторона медалі, що якщо ми не зможемо договариватися, якщо діалог не буде виходити, неважно, якими фігурантами, діалог, ну, по крайній мірі, з'явилася ідея, що він може з'являтися. Есть альтернативная позиция? Пожалуйста, делайте лучше, да, сделайте быстрее, реалистичнее, эффективнее, с меньшей ценой, да, ценой жизненной, ценой экономической, ценой политической, пожалуйста. Но, по крайней мере, может быть, даже какая-то конкурентность внутри политикума тоже появится, которая даст фидбэк. Зрозуміло. Пане Нестор, якою, як ви вважаєте, буде реакція президента на цей візит? Истерика. Фактически... Юрий Бойко и Виктор Медведчук сделали его работу. То, что он должен был бы сделать, сделали политики, лидеры оппозиции вместо власти. Вы спрашивали про мир. Я уверен, что про мир говорили. Но корректности ради, наверное, если говорить про мир, то должны были быть и те люди, кого это тоже непосредственно коснется. Это представители Донбасса. Для меня это украинцы. И по-разному можно оценивать все, что там происходило. Я разделил это на три этапа. Коротко. Начало, февраль-март 2014 года, июнь 2014 года и после 30 июня. Почему? С 20 по 30 июня, после сложных очень моментов, связанных с возмущением людей, потом с спекуляцией на этом возмущении, использование этих людей, в итоге мы поняли, что надо договориться. Сначала с мандатом Турчинова, потом с мандатом Порошенко, Виктор Медведчук и я организовали первую встречу контактной группы ОБСЕ «Украина, Россия» и ДНР, так называемые ЛНР, и мы договорились о принципах мира.
и они были намного мягче, чем выписанные уже в минских условиях, в Минском протоколе через 8 месяцев. Но погибших тогда было 74, курс был гривны 9,5, экономика Донбасса была интегрирована в экономику Украины. Решение одного человека 30 июня Петра Порошенко начать воевать, решить этот конфликт в военный способ, обошлось Украине в огромную цену. Прежде всего, человеческие жизни. Обвал курса гривни, обнищание людей в 6 раза и сокращение, обвал нашей экономики. Вот это последствия одного решения. Поэтому Порошенко не нужен мир. Он его боится больше всего. Ему нужно спекулировать на войне. Более того, он еще на ней мародерствует, как мы об этом узнали, и я знаю, что вы об этом будете говорить. А сегодня Медведчук и Бойко взяли на себя ответственность и продемонстрировали, что то, о чем они говорили, они могут реализовать. Зрозуміло. И других таких в Украине пока не нашлось. Дякую за вашу реакцию. Мы зараз повернемось. Через хвилинку. Далі ми поговоримо про найголовнішого ворога України. Цей ворог посеред нас і веде тиху, але дуже руйнівну війну. Я маю на увазі корупцію. Чому боротьба із нею не приносить результатів? Можливо, тому що ведеться лише на папері та на майданчиках ток-шоу, адже, погодьтеся, самі корупціонери почуваються у нашій країні дуже вільно. Можна навіть сказати, немов у раю корупційному. До вас питання. Влада в Україні змінюється, а корупція лишається. Чому? Знаєте, я от хотів назвати позитивний приклад. Було у вас запитання, чи був позитивний приклад відносин і важких переговорів України і Росії. І я хочу нагадати, що такий приклад точно є і в біографії того ж Юрія Бойка, який як голова «Нафтогазу» в 2003 році фактично вирішив газову кризу, яка існувала, погасивши борги як з «Газпромом», вирішивши ситуацію, так і з Туркменістаном. І, власне, тоді він і отримав звання Героя України за те, що він зробив Україну вільною від зовнішнього впливу і боргів. Бо вільна Україна – це не країна, де гасла на першому місці. Вільна Україна – це та, яка може самостійно приймати рішення і вести свою політику. Тому оцей досвід спілкування з Росією – це теж є одна із його переваг, і це підтверджує, що цей перший крок, який зроблений, це не кінець, це тільки початок важкого, непростого шляху до миру шляхом переговорів. А що стосується корупції? Давайте про корупцію ми з вами поговоримо буквально через декілька хвилин. Це лише початок. Зараз реклама. Це подробиці вибору. Ми продовжуємо шукати відповідь на непросте питання, чому після років гучної боротьби з корупцією самі корупціонери продовжують спокійно спати, спокійно красти. Хто і коли може покласти край цьому корупційному раю? Продовжуємо. Вітаю. Ще раз до нас приєдналися народний депутат Тетяна Острікова, «Самопоміч», та політичні експерти Олексій Мустафін та Тарас Загородній. Вітаю. Доброго дня. Пане Юрію, ви сказали А, не сказали Б. Чому влада змінюється, корупція лишається? Бачите, за висновками міжнародних експертів, за ці 5 років Україна стала чи не найбільш корупційною країною Європи і при цьому найбіднішою країною Європи. Ті антикорупційні органи, які створювалися з таким пафосом, з такою помпою, замість того, щоб боротися реально з корупцією, почали боротися самі з собою, а при цьому корупція тільки зростати. При цьому ми бачимо розкрадання оборонного бюджету, контрабанда лісу, бурштину, офшорні скандали, сліпі трасти, неймовірні оці заробітні плати керівництва «Нафтогазу» і премії мільйонні в доларах, дивні декларації вчорашніх революціонерів, а сьогодні чиновників з незрозуміло звідки взятими налом, та? Кешем, та? Які вони не соромились декларувати. Тобто, фактично, нинішня влада за ці 5 років стала токсичною навіть для своїх західних партнерів, які весь час її підтримували. Тому єдиний, на мій погляд, рецепт боротьби з корупцією – це зміна влади. Як шляхом президентських виборів, так і парламентських далі. Зрозуміло. Пане Олексію, ви вважаєте, зміна влади вплине на корупцію в Україні? Це називається умова необхідна, але недостатня.
тому що зміна влади сама по собі нічого не означатиме, тому що ми вже пережили кілька змін влади. І, знаєте, обличчя змінюється, схеми залишаються, тому що люди навіть люди не змінюються. Так що робити? Тому, з моєї точки зору, зміна можлива лише тоді, коли відбудуться інституційні зміни. Тобто тоді, коли борців з корупцією не будуть призначати корупціонерів вже. Тоді, коли буде розподіл влад не на папері, а реально. Тоді, коли ми бачимо приклад інших країн. Італія, яка завжди страждала від корупції. Та і зараз страждає. І зараз страждає. Америки, Сполучених Штатів. Тоді, коли люди, які мають боротися з корупцією, покривають її, схема не працює. Люди мають бути зацікавлені в тому, щоб встановити винних, викрити схеми, зруйнувати схеми. І саме так, це залежить від того, що це не тільки від особистості, хоча і від особистості також. Але тоді, коли вони від цього їхнє майбутнє залежить. Навіть в Румунії сусідній ми знаємо історію з антикорупційним прокурором, який нікому не подобається з політиків. Але система ця запрацювала, і вона оцінена була навіть на європейському рівні. Пані Тетяно, чому навіть тиск МВФ на це не вплинув? Знаєте, щоб розібратися, чому влада змінюється, а корупція лишається, треба подивитися, що є найбільшими джерелами корупції в Україні сьогодні. І, звісно, кожен з нас в своєму побутовому житті стикається з побутовою корупцією. Наприклад, прийшов до лікаря, там заплатив 200 гривень, або там вчителю там якийсь подарунок подарував, там і так далі. Там на дорозі вирішив якісь питання з поліцейськими. Це побутова корупція. І її можна дуже швидко подолати. Але для цього, як сказав колега, має бути і необхідна умова, і достатня, тому що треба подолати ту топ-корупцію, яка сьогодні є найбільшим інструментом вимивання грошей з державного бюджету, або навпаки, не потрапляння туди цих грошей. І що це в першу чергу? Це ті сектора, де є живі гроші. Це митниця, тому що ми знаємо, що мінімум за оцінками експертів і навіть міжнародних експертів, мінімум 3-4 мільярда доларів щороку від схем на митниці не потрапляє в державний бюджет. А куди вони потрапляють? Вони наповнюють партійні каси. А потім на ці партійні каси, на цей чорний нал, купуються ефіри телеканалів, купується реклама, купуються голоси виборців. І це довгий шлях, але треба людям пояснювати. Зараз не всі люди пов'язують свій голос і його продаж на прийдешніх виборах з тим, що це прямо вплине на те, хто буде обраний і як вони будуть жити наступні 5 років. Тому що всі ми хочемо жити в щасливій Україні без олігархів і без корупції. А це прямо, напряму пов'язано з голосом кожного з нас. І от вся корупція починається з продажу власного голосу. Якщо ми говоримо про інші джерела корупції, це державні підприємства, де розставляють сьогодні політичні клани, фракції, президенти, найвищі посадові особи держави розставляють своїх ставленків. І через цю політичну корупцію вимивають звідти державні гроші. А хто знає, скільки на ці вибори пішло з корупції грошей? Кажуть експерти, що мінімум буде витрачено на ці вибори, мінімум, це треба помножити на 3 насправді, бо експерти дуже скромні, 150-200 мільйонів доларів. Це мінімальна цифра, яка пішла просто, от ви знаєте, на не те, що з виборчого фонду, а те, що в чорну. Зрозуміло. Не буде однозначно, це живодіяльність, суттєва робота. Тим паче треба розуміти, що ми маємо справу з виборчим циклом, скоріш за все, в 2 тури, а це автоматично здорожчує процес. І я думаю, що якісь цифри ми отримаємо тільки вже по фіналу, тому що до того ми тільки можемо прицінитися, подивитися. Я думаю, що в гарячу фазу ось цей пік ціни питання буде найвищим. Ми стільки років про це говоримо, мене навіть дежавю. Тарас, ви як вважаєте, що чекає на антикорупційні органи, якщо прийде новий президент? Захоче він змінити і зробити якісь інші корупційні органи? А я думаю, що нинішні антикорупційні органи в нинішньому вигляді, які нічого не роблять, в принципі, всіх влаштовують. Там, да? Їх зробили настільки незалежними, що там нікого неможливо звільнити. Голову НАЗК, якщо ви почитаєте закон, неможливо звільнити за недбале ставлення до службових становищ. Та просто рядку такого немає. Тобто він завтра може уйти в запой,
не виходити на роботу, ви звільнити не можете. Навіть ті люди, які його обирали з цієї ради, які там третина і там повинна ротація. Далі. САП теж неможливо звільнити. Голову НАБУ теж неможливо. Там потрібно ще провести аудит, і після цього висновку аудиту провести, можна його звільнити. Тобто, де-факто, я думаю, що вони залишаться, тому що вони всіх влаштовують. Ми бачили, коли було засідання ТСК, можна було чудово бачити стосовно розграбування оборонців, де фігурують родичі бізнес-партнера президента, там, на жаль, так це сталося. І там ми бачили, що ніхто нічого не хоче розслідувати. Один говорить, що я загубив справу, мені щось не можуть прислати. Інший говорить, я не знаю. Генеральний прокурор говорить, що начебто всі сидять, тільки сидять вони не за цими справами, там далі готуються. Питання в тому, що все влаштовує. Моя думка, що в будь-якому разі треба, ми повинні виходити з одних простих речей. По-перше, боротьба з корупцією неможливо бути без загальної амністії капіталів в країні. Тому що країна 20 років жила в нестабільному законодавстві. Будь-кого де-факто можна посадити. Просто, навіть просто, тому що законодавство змінилось там. Да? Тому треба амністію капіталів, може декілька навіть хвиль це робити, тому що щоб був взагалі відлік, щоб незаконне збагачення. Ця стаття була мертва про незаконне збагачення, тому що не було відліку. А з якого часу ми вважаємо, що незаконне збагачення? Тому що схем обходу, наприклад, незаконного збагачення купа. Наприклад, можна позичити на 20 років чи на 50 років будь-якій людині там, 10 мільйонів доларів, а далі як у Хаджина Середина, або Патішах здохне, або Ішах здохне. Там, да? Тому амністія капіталів, і дуже правильно, як я вважаю, треба взяти приклад Казахстану, який запровадив в країні арбітражний суд, де є справжні англійці, які приїхали. Тобто є точка арбітраж між фінансово-промисловими угрупованнями, де можна отримати правосудне рішення. І це правильно. Чому? Тому що у нас чому корумпуються суди, в тому числі топ-чиновниками і фінансово-промисловими групами? Тому що вони хочуть збереження власності в країні. Ось чому головне питання. Коли буде арбітр, тоді ми вирішимо хоча б частково це питання. І далі амністія капіталів. Без цього нічого рухатись не буде. Можна ще 150 НАБУ. Антикорупційний суд теж буде мертвий. От побачите. І зараз його завалять справами, а через 5 років його скасують по Конституційному суду. Пане Олексію, чому ніхто на цих під час виборчої кампанії майже не говорить про це? Ну, насправді, виборча кампанія в нас взагалі побудована дуже цікаво. Якщо ми подивимося цю історію з збройним скандалом, до якого залучені не просто там родичі бізнес-партнери президента, фірми президента і на чолі цієї піраміди, яка намальована журналістами, сам президент. Чому? Тому що дуже багато людей виправдовують, кажуть, ну це ж для країни потрібно. Ми, як один з блогерів відомий, сказав, що ми ж крадемо, звідки ми можемо брати гроші на оборону, на захист нашої національної безпеки, як не вкравши їх по тій чи іншій схемі. Тобто, і це насправді дуже небезпечно, і це відрізняє від попередніх циклів наших політичних. Так, були крадії, були корупціонери, але ніхто не виправдовував і не агітував за те, що треба красти більше, бо так потребує політичний момент. Тому мені здається, що в нас трошки ілюзії є щодо того, що от всі дуже хочуть звільнитися від корупції. Корупція якраз і стає такою сцементованою, і в разі збереження цієї влади, думаю, що більше сцементується, тому що людей починають російську мову розвращати цим. Розумієте? Це дуже небезпечно. А що у нас в енергетичному секторі з цього приводу? Ну, я для начала одну ремарку сделаю. Я думаю, американці в шокі. Вони тут насаждали ці свої ідеї прекрасні, а дійшло до того, що пішла грязня, і один із нас, ведучих наших борців за, собственно говоря, за закон в стране обвинил напрямую американского посла. Я думаю, в Госдепартаменте, наверное, там люди там со стульев посваливались. Это просто, ну, знаете, какой-то уже дальше уже некуда. Приехали, уже станция конечная. Я не знаю, как до этого можно было довести. Но видно, Петру Алексеевичу виднее. Он же отвечает за все в этой стране. Это первое. Что касается энергосектора, ну да, он такой коррупционногенный. Я вот, наверное, на каком-то примере простом остановлюсь, чтобы людям было понятно. Вот «Нефтегаз Украины» долго строили, независимую компанию, прописали устав, теперь государство вот до 6 марта не могло даже поменять в лице, ну, акционер, Кабмин акционер, он не мог даже просто главу управления компании «Нефтегаз» сам поменять. Понимаете, вот сейчас устав поменяли, Госдеп уже, кстати, дал по шапке, но пока ситуация не поменялась. Что происходит внутри этого «Нефтегаза» за все это время? Что происходило? Что мы видим?
Появляются новые люди, вот господин Фаворов, поставили начальника его газового бизнеса внутри. И он прекрасно продал из подземных хранилищ почему-то газ дешевле своей компании частной, где он до этого работал. Дешевле, чем он стоил тогда на рынке. Вот сейчас идет внутри нефтегаза грызня и скандал. Запытание, чему, мне кажется, риторично. Второе. Не, я же не суд, я обвинять не могу, но это вышло. Это один из руководителей нефтегаза написал по этому поводу письмо, которое потом попало в публичную плоскость, и скандал начался. Вопрос номер два. Есть компания «Укрнафта», ну, полугосударственная. Вот эти деятели великие, Ветренко, Коболь, знаете, что придумали? Там частный акционер Коломойский накопил 28 миллиардов налоговых долгов за много лет. 28 миллиардов перед государством. Эти говорят, окей, давайте возьмем в бюджете деньги, порядка 30 миллиардов. Причем мы эти деньги, этими деньгами, то есть заплатим «Укрнафте» за газ, который до сих пор не добыт еще. Представляете? Не добыт еще. Зачем это делается? Чтобы погасить налоговый долг, деньги прокачаются по кругу в бюджет, и разделим «Укрнафту». Еще и частный акционер заберет свой кусок нефтяной бизнес, отдаст нефтегазу газовый бизнес. Ну, алло, ребята, это прямая, простая коррупционная схема. Благо Кабмин ее, Минфин просто, и Минэкономики сказала, что стоп. Они просто остановили пока всю эту историю. Ну, так ви згадали, про Коболєва. Він, як ви вважаєте, досидить до кінця року? Йому продовжують? Ні, ну, з ним переподписали контракт. Так, ну, смотрите, если, значит, я скажу вам так, есть три наиболее реалистичных победителя президентской гонки. Кандидат женского пола Коболєва аннигилирует в 24 часа. Это правда. А вот оба кандидата мужского, один кандидат мужского пола, который сейчас руководит страной, его оставит, это совершенно очевидно. А вот кандидат молодой, который актер, ну я не хочу никого, да, зеленый, молодой зеленый кандидат, будет торговаться, это однозначно. Вот такова а судьба Коболєва. А вы как уважаете, Тарас? Ну, я погоджуюсь зі сценарієм, що в разі перемоги жіночої статі там буде розбірки на високому рівні, тим більше завдання цієї кандидатки, звичайно, в першу чергу для того, ну, виконання своєї виборчої передвиборчої кампанії обіцянок, тому що в принципі можливо знизити два рази ціну на газ, бо офіційна рентабельність «Укргазвидобування», те, що вони пишуть тільки, не можуть приховати, 300%. Це просто шалені цифри. Тобто бізнес, коли в Україні працює там на 30%, вважається дуже рентабельно, а там 300%. Я не знаю, що вже дорожче можна продати і де ці гроші. Тим більше провалена в дійсності програма з газовидобутку, чесно провалена. Там, да, ну, там навіть нічого приховувати не можна. Ну і дуже багато питань стосовно того, який імпортний газ у нас закуповується, за якою схемою цей «Дюссельдорф плюс», чому немає, наприклад, довгострокових контрактів з тими ж трейдерами, які нам постачають газ. Тому що якщо є довгостроковий контракт, то значить ціна повинна бути що нижча. Але її чомусь немає. Там націнка по 30-50 доларів на 1000 кубометрів. Хто це заробляє? Хто кінцевий бенефіціар? Ми не бачимо. Ми не бачимо компаній, які є серйозними володарями покладів газу, які напряму, наприклад, продають «Нафтогаз». Цих немає. Є якісь прокладки, які невідомо, хто працює і хто на цьому заробляє. Хоча, я думаю, це риторичне запитання, враховуючи статки нашого шановного керівництва «Нафтогаз». У мене теж, мабуть, риторичне запитання. Якщо б не було б корупції в Україні, яка була зарплатня та пенсія? Ну, дивіться, тут можна просто подивитися на ті цифри, які сьогодні експерти говорять, що за 5 років через корупцію до бюджету України не надійшло мінімум 40-70 мільярдів доларів США. 40-70 мільярдів доларів США. Щоб ви зрозуміли, от зараз ми очікуємо транша від МВФ, стоїмо на колінах, влада стоїть, прем'єр-міністр, президент стоять на колінах, вимолюють. 1,3 мільярда. А ми говоримо про 70 мільярдів. А хто лідер цього вимивання грошей? Яка сфера? Це і державні підприємства, як я казала. Це податкова, махінації з ПДВ, з офшорами. Це митниця, там, де живі гроші. Тому що на митниці ж ти не заплатиш, не поїдеш. Твій товар або не заїде в країну, або не виїде. А якщо це товар, який швидко псується, то ти змушений платити їх корупційні побори. Розумієте? Тут живі гроші, і там, де живі гроші, там, власне, і є найбільше джерело корупції. Такої великої, системної, ресурсної, яка сьогодні фінансує владу. На мій погляд, за перший рік ефективної боротьби з корупцією можна подвоїти дохідну частину державного бюджету, а відповідно всі мінімальні стандарти. Бо, на мій погляд, є дві обов'язкові складові боротьби з корупцією. Це перше – політична воля,
Бо корупція, вона як риба, не є з голови. Ми звикли звинувачувати, я не знаю, побутовий рівень лікарів, вчителів, дрібних чиновників, поліцейських. Але знаючи багато таких людей, я впевнений, щоб ніхто з них ніколи б не займався корупцією, нормально би працювали, отримували нормальну зарплату, забезпечували свої сім'ї і спали би спокійно. Але влада, здійснюючи величезну масштабну корупцію, фактично оціми соціальними стандартами заганяє все населення України в різного роду такі дрібненькі корупційні діяння з тим, аби самих себе від цього прикрити. Тому перше, політична воля і влада, яка за перший рік не здатна показати реальні дії боротьби з корупцією, а це збільшення, значне збільшення доходів до державного бюджету, має зразу бути звільнена і нівельована. І друга важлива складова – це законодавство. У нас же вся корупція, чи багато корупції, зашите в самому законодавстві. Тому у нас почали неправильним шляхом боротьбу з корупцією, фактично її нівелюючи, коли почали формувати спочатку органи, набирати людей, встановлювати їм зарплати. Ви кажете зараз про 5 років, а це триває більше 20 років. Замість того, ви не можете зараз увірвати лише цей кусок. Зробити детальний аналіз по кожній сфері з точки зору наявності там ризиків для корупції. От цього не зробили. Але, я вам скажу, за 5 років, слідкуючи за цією Верховною Радою, я вам скажу, під гаслами боротьби з корупцією паралельно ухвалювалися корупційні закони для того, щоб обходити вплив тих же самих новостворених органів, які оця більшість у Верховній Раді і творила. От де, скажімо, нечесна дія нинішньої влади в боротьбі з корупцією. От чому вони не здатні жодним чином подолати корупцію, тому що вони стали частиною. Але це було не тільки 5 років, а й 10, і 15, і 20. Ну, були різні варіанти, були різні варіанти, були різні часи. Пане Олексію, як ви вважаєте, будь-які очікування західних партнерів на боротьбу з корупцією в Україні, щось здійснилося? Щось вдалося? Якщо казати про чинну владу, то це єдиний спосіб на неї якось вплинути. Це позиція західних партнерів. Все, що було зроблено, хоча зроблено було небагато, було зроблено під шаленим тиском. Але знову-таки, владі, коли, наприклад, той же МВФ каже, нам треба зробити збалансовані фінанси державні, то владі, безумовно, легше збільшити ціну на газ, ніж боротися з корупцією. Бо там це стосується не їхньої кишені, а тут стосується їхньої кишені. Тому з моєї точки зору, на цю владу може вплинути тільки західні партнери, але насправді і вони не настільки впливові, як виявляється. В останній час вони навіть із західними партнерами примудрилися посваритися. Тому з моєї точки зору, з цієї влади взагалі нічого змінити не можна. Знаєте, ця влада зламалася, носіть нову. З іншого боку, ми маємо завжди ризики, що будь-яка інша влада, яка прийде, може, в принципі, опинитися в тій же самій ситуації. У нас добре є можливість перевірити будь-яку владу, що через півроку будуть парламентські вибори. Тобто будь-який президент, який прийде зараз, новий президент, він змушений буде робити щось, виконувати свої зобов'язання, боротися з корупцією, бо він розуміє, що через півроку будуть парламентські вибори, і якщо він не досягне, причому дуже швидко, якихось результатів, які відчують люди, то він програє наступні вибори. Реально? Я би хотіла тут уточнити, що в нас на сьогоднішній день така ситуація в країні склалася, коли президент стоїть понад законом. Він сьогодні не підвладний жодному правоохоронному органу і фактично навіть не підвладний парламенту, оскільки навіть немає процедури, коли, наприклад, парламент запитає в президента, там, а як витрачаються кошти, а як ведеться там та чи інша політика. Тому в першу чергу нам, хто би не став президентом, чи в першому турі, чи в другому турі, нам необхідно ухвалити закон про президента і про імпічмент президента, щоб ця посада із посади гаранта Конституції дотримання наших з вами прав не перетворювалася на гаранта збереження економіки олігархату і бідності. Тільки в тому разі, коли президент стане в рамки закону і буде чітка прописана по закону процедура його імпічменту, тільки в тому разі оця риба, яка гниє з голови, почне думати, що він тепер підвладний законом, він не є монархом в цій державі. Ну і так само треба закон про опозицію для того, щоб і
можна було і проконтролювати, тому що це ж одне без іншого не може працювати. І давайте подивимося. Інституційні обов'язки як опозиції, так і владної коаліції. Дивіться, дуже важливі декілька моментів. Перше, про що говорив пан Дмитро, що в нас, в принципі, ми стоїмо на порозі, що ми так були зосереджені зараз на корупційних схемах в оборонпромі, так, що можемо навіть не помітити ті гейти, які можуть бути в нафтогазі, які відбуваються в енергетиці, тому що це одна з найласих шматків, і тому що ось питали, хто де може наварити, то давайте подивимося, де можна втратити. Українці втрачають шалені кошти. Ми стоїмо на порозі, в нас навесні буде здорожчання чергове ціни на газ, і ще наприкінці року, так само в новому опалювальному сезоні, тобто ця влада буде рухатися ще за збільшенням тарифів. Це так само треба розуміти, віддаючи голоси. Тому що якщо ви хочете змінити, переглянути, і ось я просто дивлюся за спиною пана Мустафіна, пані Крістін Лагард, то ось вона так само, розуміючи нікчемність ситуації і нестабільність конструкції з діючою владою, вона йшла на додаткові паралельні перемовини. Перша частина була в нас про те, чи можна взагалі домовлятися інакше, крім тих схем, які є зараз. Є, можна розмовляти з Міжнародним валютним фондом при обіцянках зменшення тарифів. І вони говорять, і придивляються, і оцінюють ситуацію. Тобто це треба розуміти, що крім тієї лінії, яку нам 5 років пояснюють, можна грати інакше. І зараз виборець має саме визначатися, як він хоче. А щодо виборця, чому українців так, якщо я не помиляюсь, на 5-му місці корупція стоїть? Насправді, я думаю, що це дещо... Тих питань, які хвилюють більше. Взагалі, наскільки корупція, це суспільство, наскільки може впливати на корупцію? Наскільки суспільство несе відповідальність за корупцію? Чи тільки... В нас завжди нашим політикам не щастить з народом. Тобто вони гарні, а народ тут такий поганий, про корупцію не думає. Але корупція – це ж пов'язані речі. Якщо найбільше людей насправді турбує їхній соціальний стан, то цей соціальний стан є наслідком корупції. Тому це взаємопов'язані речі. І тут не треба виставляти, що це перше, це друге. Насправді, це цікавить всіх. Бо всіх цікавить їхній матеріальний стан. І головне – перспектива на майбутнє. Бо в тій атмосфері, яка зараз створена, в тому числі за допомогою корупції, люди просто не бачать перспективи. Чому люди їдуть з країни? Не тому, що не лише тому, що там вищі зарплати і так далі. Вони там бачать перспективи, бачать про те, що держава створює умови і навпаки залучає людей. А в нас еліта звикла сидіти на потоках, їм взагалі, можливо, не треба ці люди, хай люди їдуть, в нас головне, щоб була труба і з неї качати гроші. Тобто це зовсім інша філософія ставлення до країни, якою керує. Давайте повернемось до справи оборонпрому. Да? Скільки часу треба, щоб поставити тут крапку? Скільки часу? Власне, для того, щоб поставити крапку, принаймні на першому етапі, і принаймні вжити тих заходів, які передбачені законодавством, зокрема, затримання і пред'явлення звинувачень, для цього треба один день, в принципі. Ми бачимо, що всі ці матеріали були давно, в 16-го року. Тобто вони лежать мертвим вантажем, тому що, знову-таки, заносять гроші за те, щоб справи не рухалися. Просто треба припинити це і нарешті притягнути до відповідальності. Але поки ця влада, яка залучена в цьому скандалі, знаходиться, вибачте за тавтологію, при владі, яких шансів когось притягнути до відповідальності немає взагалі. Що при нинішній владі ця справа дійде до логічного закінчення у вигляді обвинувального вироку. Чому? Тому що справа з «Укроборонпромом» дуже яскраво всьому нашому суспільству показала безлад в правоохоронній системі. Хто тільки не займався, і прокуратура, і поліція, і НАБУ, і податкова, фактично бачить ці всі операції виведення коштів з державного підприємства на фіктивні кампанії, це в режимі онлайн по реєстру податкових накладних бачить податкова. Але не реагує на ці фіктивні фірми, не йде туди з перевірками, або десь там щось закриває очі. А чому так сталося? Тому що в правоохоронній системі безлад, органи правопорядку займаються, чим у нас сьогодні займається СБУ? Захистом національної безпеки? Ні, друзі, вони сьогодні займаються зовсім іншим. Виконанням політичних замовлень, поборами, кришуванням схем на митниці і так далі. А чому? Тому що вони є кишеньковим військом президента. А чим сьогодні в нас займається поліція? А вони кишенькове військо іншого політика.
Розумієте, правоохоронні органи поділені між політичними силами, і вони вважають, що це їх кишенькові війська, які не захищають наші з вами права, не гарантують безпеку в державі, а заробляють гроші і виконують політичні замовлення. Добре, але досвід показує, що на вибори проходять і на ці схеми сідають інші люди. Тому що треба думати, за кого голосувати. Не треба продавати свій голос. І не треба вірити тим обіцянкам, які даються з рекламних роліків. Але ті, хто були раніше, вони обіцяли теж рай небесний. Але дивіться, от в цей час, коли йде виборча кампанія, ми бачимо масштабну політичну корупцію, коли фактично кошти державного бюджету витрачаються на підкуп виборців через індексації, через оці монетизацію субсидій, через оцю компенсацію нібито неіндексованої пенсії в попередні роки, що фактично взагалі є визнанням влади, що вона обманювала 3 роки людей, не індексуючи їм пенсію. Це, до речі, розповіді про те, що ця індексація відбувається за рахунок євроблях, а насправді, мені здається, за рахунок продажу ОВГЗ, яке відбулося в грудні місяці, тобто за кредити, які знову лягли тягарем на наступні покоління. Тобто іде масштабна корупція сьогодні для збереження чинної влади, чинних керівників у владі. Тому вони не зацікавлені боротися з іншими видами корупції, тому що таким чином вони через елемент корупції контролюють всі вертикалі влади. Так, може, треба починати саджати з моменту виборів? Виборчої корупції? Так, я думав, що адмінресурс – це вже минуле. От він, на жаль, повернувся, адмінресурс, в усіх найгірших формах, які були в Україні до цього. Коли голови обласних адміністрацій, райадміністрацій, керівники різних рівнів фактично є частиною виборчої кампанії і використовують свої службові обов'язки в цій кампанії. Без сумніву, це все потребує дуже серйозних змін до законодавства, серйозного аналізу в разі зміни влади, як закону про вибори президента і всіх технологій з тим, щоб ми не думали, це у нас президент чи кандидат в президенти, щоб не було цього використання службового становища в рамках кампанії. На мій погляд, це теж корупція. І от, власне, з цього все інше і починається. Тобто, якщо ти обираєшся застосуванням корупційних схем, як ти можеш далі боротися з цією корупцією? Що робити з передвиборчою корупцією? Ну, в дійсності це давно врегульовано законодавством. Підкуп виборців – це у нас є карна справа. Ми з вами по колу ходимо. Це врегульовано, але нічого… Ні, у нас взагалі чудові закони. У нас всі закони чудові. В багатьох країнах заборонено використовувати будь-які бюджетні кошти. Дуже гарно, наприклад. Питання в тому, що він просто не виконується, у нас монополізовані ринки. У нас давно є стаття за підкуп виборців. Питання в тому, що просто її не займалися. Тільки зараз поліція якось починається взагалі цікавитися цим питанням. Ну, принаймні, я бачу від Міністерства внутрішніх справ взагалі бажання. І хоча б ми бачимо, що вони матеріали набирають. Це означає, що можливо якісь рухи хоча б до закінчення виборчої кампанії. Ось це раз. Але питання в тому, все рівно ми повинні виходити з того, що, знаєте, згадуючи тут Румунію, згадували там, в дійсності в Румунії та сама ситуація була. Той орган такий, як НАБУ, аналог, він теж 10 років спокійно собі працював. Всі пилялися, там теж така країна. Питання в тому, що там почалася це рухати взагалі ця історія після того, як змінився президент. Там був обраний румун німецького походження, тобто людина зовсім з іншим менталітетом. І тоді з'явилася ця прокурорша, яка сказала, о, давайте тут сажати, у нас купа, виявляється, є купа матеріалу. І тоді все це питання рухатися. Так що ж нам потрібна якась прокурорша? Але ми повинні ще розуміти одну річ. Все рівно, до речі, цю прокуроршу все рівно зняли, тому що рано чи пізно все рівно система дасть відповідь. Олександр, як ви вважаєте? Питання в тому, знову вибачте, у нас, враховуючи те, що у нас велика тінізація економіки було, хаос 90-х, без амністії капіталу хоча б знизити тиск на антикорупційні структури. Амністія капіталу, я зрозуміла, ви як вважаєте, передвиборча корупція? Дивіться, я погоджуюсь з тим, що зараз мінімальні взагалі є рухи в сторону того, щоб реальні були вироки, ховали за руки. Треба збирати матеріал елементарно. Люди мають вже думати над тим, що коли
перше, вони пропонують хабар, це так само карно. Коли вони беруть хабар, це так само треба відповідати. Треба принаймні хоча б задумуватись над тим, що може бути небезпека. І тут я думаю, що це може бути пересторогою, щоб люди задумались і не брали цих хабарів. А ви вірите, що в майбутній перспективі, найближчій перспективі у нас будуть чесні вибори без корупції? Це такий складний вопрос філософський. Я, знаєте, во що вірю? Що якщо зараз вас не зміниться, то ці всі факти передвиборної корупції, вони... Естественно, как вы понимаете, ни до какого логического завершения не дойдут. Поэтому, с моей точки зрения, это необходимое условие. Ну, вот, наверное, так. Больше и добавить нечего, мне, по крайней мере. И другий момент. Все-таки передвиборча коррупция є частиною загальної системи корупції. Тому, коли людина йде не голосувати, вона має розуміти, за кого вона голосує, кого вона обирає. І крім інституційних змін, про які я кажу, потрібно обирати людей, які вмотивовані, щоб цю корупцію подолати. І мають політичну волю її подолати. І мають можливість це зробити. Тому просто треба бути розумним, коли йдеш на вибори. Дякую дуже. Дякую вам всім. Я дякую нашим гостям за цікаву розмову. Та все ж погодьтеся, як не стає солодше від слова цукор, так і корупція не зменшується від одного її обговорення. Раз на кілька років і ми з вами можемо не просто послухати про те, як нам погано живеться, і спробувати це змінити. До наступного такого шансу залишилося лише 9 днів. Не пропустіть цей шанс, але робіть свій вибір виважено. Це були подробиці вибору. Дякую за увагу.